Вітаю, з вами Катерина Соляр, і це «Рестарт» – подкаст про раннє відновлення громад в Україні. Це історія про те, як прифронтові міста і села переходять від гуманітарної допомоги до системної відбудови. І ми говоримо про відновлення воду- і електропостачання, про реконструкцію шкіл і лікарень, про гуманітарне розмінування і повернення людей до повсякденного життя. Але насамперед ми говоримо про людей, які беруть відповідальність за своє майбутнє. Подкаст створено у межах ініціативи «Ревайв», яку втілює програма розвитку ООН в Україні за фінансової підтримки уряду Кореї, щоб показати, що відбудова – це передусім те, що люди роблять заради людей. Цей епізод, він присвячений інфраструктурі, відновлення інфраструктури шкіл, у яких знову навчаються діти, медичних закладів, що продовжують працювати після пошкоджень, і житла, куди повертаються родини. Коли громада втрачає школу чи лікарню, йдеться не лише про будівлю як таку. Діти вимушені навчатися дистанційно, людям доводиться долати значні відстані, щоб отримати медичну допомогу. Тому відбудова інфраструктури – це передусім відновлення доступу до базових послуг і покращення якості життя в громадах. Сьогодні з нами Артем Додонов, спеціаліст із будівництва програми розвитку ООН в Україні, який, зокрема, відповідає за імплементацію проєкту «Ревайв». Артеме, я вас вітаю. Вітаю, дякую, що запросили. Дякую, що прийшли. Пане Артеме, я вже сказала про те, що ми будемо говорити про школи і лікарні. Ну і, власне, може скластися враження, що йдеться про ремонт виключно, та? Мовляв, потрібно просто там, не знаю, поставити нові вікна, перекрити дах, пофарбувати стіни. Але для громади відновлення інфраструктури має набагато більше значення і воно набагато ширше. Це передусім про відновлення доступу до освіти, до медичної допомоги, до базових послуг. І цей процес має доволі очевидну мету, щоб у громаду поверталося життя. Результат цієї роботи, він вимірюється не лише кубометрами бетону, кількістю, не знаю, там відремонтованих квадратних метрів. Він передусім вимірюється, ну, якщо можна так сказати, та людьми, які або повернулися, або залишилися в тій чи іншій громаді. На вашу думку, чи впливає на відновлення інфраструктури рішення людей повертатися в громаду? Тобто от вони, знаходячись поза межами своєї громади, коли дізнаються про цю відбудову, чи стимулює їх це повертатися назад додому? Так, це завжди прямий вплив. Ну, чому люди взагалі виїжджають з місць своїх громад? Тому що, по-перше, це може бути небезпечно, по-друге, це зруйнована інфраструктура. Коли ми відновлюємо інфраструктуру, ми, в принципі, відновлюємо ці міста, які безпечні. Тобто ми не робимо відбудову там, де, по суті, люди не зможуть потім повернутися. Ми робимо акцент завжди на повернення людей в офлайн. Якщо це школа, це офлайн навчання. І у нас були випадки, коли просто люди повертались або з інших міст в своє селище, своє місто після відновлення школи. Або навіть за кордону повертались. Тому це завжди така хвилююча річ, оскільки це для нас, для ПРООН, дуже важливо працювати з громадами і залучати людей для повернення. Я сказала про те, що на початку мене не так, певно, цікавлять якісь такі технічні характеристики і відповідні стандартам, хоча це теж дуже важливо, щоб об'єкт функціонував довго, дітям було там не холодно, він не протікав, якщо ми говоримо про школи, наприклад, а більше про людей. І який із відновлених об'єктів став для вас найемоційнішим і, відповідно, чому так було? Ну, по-перше, їх не може бути один, бо ми дуже багато відновили шкіл, це завжди хвилююче, коли ми відкриваємо будь-яку школу після відновлення. Але так, щоб запам'ятався, мені один момент, коли ми приїхали делегацією відкривати школу, і діти підготували нам відео, записали. Дуже таке виявилось креативне про те, як їм кайфово навчатись вже відновленій школі. А це була гімназія Коростенського ліцею номер 7, це Житомирська область. І це був проєкт, до речі, перший проєкт наш, з якого я почав працювати з UNDP. Це був за підтримки ЄС. Ми відбудували 66 шкіл в 11 регіонів України.
І тому ну, це такий перший випадок, коли мені стало дуже кайфово за свою роботу, що ось так дуже приємно. А взагалі, Щемливо, так. а взагалі, от якщо про професійну таке досягнення, по суті, і не тільки моє, але всієї нашої команди. І взагалі це був пілотна школа для ПРООН, яка була вибрана в Бородянській громаді, це Київська область, село Мирча. І там було дуже багато зруйновано обладнання, пошкоджені стіни, вікна. Ось. І коли чому взагалі вибрали цю школу? Ми прийшли і побачили якусь єдність громади. Тобто це, що відрізняє від відбудови шкіл в великих містах, то в маленьких містах там більше якісь такі громади, вони сфокусовані на результат. А як ви це побачили? Вони вас зустрічали? Вони вас чекали? Ми сказали, що ми зараз вибираємо школи в Київській області для повної відбудови в рамках проєкту Іспанії, уряду Іспанії. І вони нас чекали, а там, до речі, така дуже активна директор. Вона залучає багато теж грантів. Вже до нас залучила якусь техніку, якісь станки для майстерні. І тобто ми побачили, що там щось робиться. Люди не просто сиділи, склавши руки і чекали, коли хтось прийде їм на допомогу. Тобто ви прийшли, а вони кажуть, дивіться, у нас є оце і оце. Так, а це, до речі, гарний результат, тому що, потім вже легше працювати з такими громадами, тому що вони вже знають, як це робиться, по суті. І спрямовані на якийсь майбутній результат. І ми обрали цю школу, потім мені раз, мабуть, 30 дзвонила директора, після цього я не залишаюся від номери, після першого обстеження. Але так, а я потім написав, що все ж таки вас вибрали, вона дуже зраділа, і ми вже почали одразу проєктування. Півроку десь до нього проєктування, тому що це було такий перший досвід комплексного підходу. Це і про доступність повну, взагалі з недоступної школи, з неінклюзивної ми зробили повністю інклюзивну школу і також енергоефективну. Тому взагалі повний цикл ремонту зайняв 1,5 роки. Ми нещодавно її відкрили на початку березня. 1,5 роки – це багато чи мало? Це взагалі не багато, бо існують навіть ремонти квартир, які рік робляться. Тобто, якщо взяти 1000 квадратів будівлі, то це небагато. Але зазвичай у донорів наші чіткі терміни. І ми маємо працювати в цих термінах. Наприклад, зараз по корейському ревайв проєкту відбудова шкіл, лікарень, адміністративних будівель в Дніпрі і в Харкові. Там нам поставили дуже обмежений строк, це рік. І тобто у нас вийшло десь півроку тільки на обстеження, на проєктування. І ми більше місяця почали відбудовувати там. Про терміни і про сроки ми ще з вами поговоримо, і про те, як ви намагаєтеся в них вкластися і що відбувається, якщо ні. Але зараз хотіла би ще поточнити, тому що, знову-таки, коли ми говоримо про відновлення, про повернення життя в ці об'єкти, ми ще й пам'ятаємо, що це не тільки про сьогодення, це ще й про майбутнє. Те, що ви сказали, відбувається повна реновація, що відбувається перебудова інколи тієї чи іншої школи. І серед об'єктів, які команда відновлює, зокрема в межах проєкту «Ревайв», є також спортивна школа, де навчалася олімпійська чемпіонка Ярослава Магучих. В минулому був відновлений спортивний коледж в Миколаєві, де вчилася Ольга Харлан. До речі, вона, якщо я не помиляюся, підключалася по відеозв'язку, коли відкривали цю школу на церемонію. І це вже, знову ж таки, інший рівень відповідальності, адже йдеться не просто про будівлю як будівлю, а про вже такий трохи простір з історією своєю, в якому формується тепер і нове покоління спортсменів, і нове покоління спортсменок в тому числі. От для вас що означає працювати з такими об'єктами? Зазвичай це дуже таке виклик хвилюючий, тому що
Є типова школа, є школа з якимось напрямками. Це треба трошки змінювати програму, змінювати технічне завдання на проєктування, щоб там з'явилися якісь елементи, що створюють більш комфортний простір для навчання. Тому це спеціалізовані напрямки такі. Що касається історії, це дуже, дуже приємно працювати з такими об'єктами, коли потім на відкритті підключаються і дякують за ремонт оці люди, які вже з досягненими власної кар'єри. Ми говоримо про відбудову, але ми ж не забуваємо про те, що ми зараз теж живемо в такому трохи дещо шаленому ритмі життя, в ритмі повномасштабного вторгнення. І я особисто часто звертаю увагу, знаєте, на те, як після обстрілів на місці, де ще вчора були вибиті вікна, пошкоджені стіни, надвечір там вже вивозять будівельне сміття, забивають вікна. За тиждень-місяць люди намагаються вже поставити вікна на місце, зробити так, як було. Оцей комфорт собі повернути назад. І відбудова в умовах війни, вона не завжди зводиться до швидкості, про що ми говорили, до швидкого ремонту. Тобто необхідна системність, необхідні ресурси, необхідне таке трохи довгострокове бачення на майбутнє. Тому я би хотіла ще поговорити про підходи. В чому полягає підхід програми розвитку ООН до відновлення інфраструктури, чим він відрізняється від звичайного ремонту, від аварійного відновлення, тобто на чому зараз робиться акцент? Зазвичай, хоч ми і заходимо в більшості на об'єкти в рамках поточного ремонту, ми все ж таки зосереджуємось на таких вже базових, мабуть, потребах, як енергоефективність і доступність. Це і відрізняється наш ремонт від просто пофарбувати стіни чи замінити якісь труби опалення, що робить за рахунок місцевих бюджетів. Тобто ми заходимо надовго і з акцентом на сталість, щоб наші всі рішення, які ми зробили, вони через рік, через два не перероблялись. Тобто, якщо це пандуси, якщо це якийсь ліфт для маломобільних груп населення або інклюзивне обирання, то це має бути повністю відповідати і європейським стандартам, і нашим стандартам. Гарантійний період є якийсь після здачі? Так. У нас 12 місяців після закінчення контракту у нас починається гарантійний період, і підрядники, в принципі, нікуди не зникають. Буває таке, і, до речі, часто буває, що щось знайшли потім дефекти, може щось відвалилось, і ми пишемо листа на підрядників, вони приїжджають і виправляють. Тобто у нас комунікація з громадою, вона не закінчується після закінчення ремонту. Вона тримає ще довгий час. Але вже без вашого особистого номера телефону, ми пам'ятаємо. Як ви знаходите оцей баланс між якістю і швидкістю? Те, про що ви вже починали говорити, як в таких умовах ухвалюються рішення, коли потрібно обирати між тим, що треба вкластися в півроку, бо півроку зайняла експертиза, півроку на будівництво. Чи ви кажете, ні, ми трошечки затягнемо, але зробимо якісніше цей об'єкт? Для нас якість на першому місці завжди. Тобто ми можемо, якщо у нас стислі строки, ми намагаємось пояснити нашим донорам, що через різні причини ми не встигаємо. Або ми можемо встигнути, але ключові якісь речі не будуть зроблені. Деякі донори розуміють нас і продовжують, деякі ні. Тобто ми якось реагуємо на обставини завжди. Але якість це завжди і під час навіть ремонтних робіт, будівельних робіт завжди є корекція проєкту, завжди є якісь зміни. Це необхідно, щоб створити найкраще середовище. Питання, яке, звісно, не зовсім залежить від вас. Я розумію, що на нього немає відповіді в жодного українця, але тим не менше. Як ви враховуєте ризики повторних обстрілів під час самого відновлення? Чи змінюєте щось в проєктуванні, в виборі матеріалів, можливо, щоб вони були не легкозаймисті, або в графіках, щоб максимально об'єкт зробити стійким до наступних можливих? По-перше, ми стараємось мінімізувати ці ризики шляхом вибору об'єктів, які знаходяться не поблизу критичної інфраструктури або за, як мінімум, 30 кілометрів від фронту.
Тому це базова така от річ, яку ми включаємо в вибір об'єктів, але повністю ризик ми не можемо виключити. Після 22-го року зрозуміло, що підхід до будівництва і до інфраструктури він суттєво змінився. Навіть не знаю, там в цивільній забудові, якщо ми будемо говорити, то раніше там переважали ті ж електричні плити, електрозалежні системи опалення. Сьогодні на перший план виходять інші вимоги: це безпекові, це енергетичні, це соціальні, знову ж таки. І якщо говорити зараз конкретно за останні 5 років, як змінилися стандартне будівництво? Процес зміни національних стандартів по будівництву цих же самих ДБНів, він постійно розвивається. І ще до війни були впроваджені нові норми по енергоефективності. Щодо, до речі, доступності, от 1 квітня, наприклад, запрацювала вже зміна номер 3 по доступності. Це дуже важлива річ, яка зараз без цього любе відновлення просто має бути включати оці міри по доступності. Про інклюзивність ми говоримо, так? Угу. Доступність, інклюзивність, так. І, звісно, наша команда постійно дивиться на ці норми, постійно аналізує їх, також аналізує європейські стандарти. І буває таке, що ми якісь частину європейських стандартів беремо, які не суперечать будівельним нормам України. Така вже трохи євроінтеграція на рівні відбудови. Так, звісно. Таке уточнення. Чи у всіх будівлях дозволяють втілити пропоновані вами рішення? Я розумію, що навряд чи, не знаю, там діти навчаються або лікарня відкрита в будинках, там, як вони називаються, там, архітектури, та? Але чи бувало таке, що ви кажете, наприклад, там тут потрібен ліфт, а вам кажуть, що ні, конструкторською документацією він там не передбачений. Або коридори, наприклад, мають бути ширшими для крісла колісного, а вони кажуть, ні, ми не можемо зносити стіни, от залишиться так, як є. Тут постійне балансування між тим, що ми, наприклад, не можемо капітальні стіни розрушати, там структуру будівлі, тому що ми в рамках поточного ремонту працюємо. Але щодо лифтів, наприклад, інклюзивності, то якщо ми просто не можемо із точки А попасти в точку Б, це важливо. І, от, наприклад, ліфти, вони завжди або пандуси, або ліфт. Наприклад, в Мерчанській гімназії у нас було 3 зовнішніх пандуса, 2 із них внутрішніх. Але щоб попасти в актовий зал, який також спортивний був, там треба було пройти через 6 ступенек, мені здається, чи 7. І ми там зробили саме вертикальний ліфт для людей маломобільних. Який мінімальний зараз перелік обов'язкових рішень, які ви сьогодні впроваджуєте під час відновлення? Що я маю на увазі? Укриття або підсилення вже існуючих укриттів, так? Якщо вони там були, наприклад, можливо, резервне живлення, можливо, генератори або інвертори, якісь, не знаю, там запаси води, як їх можна собі зробити, альтернативні системи опалення. Так, на рахунок укриттів, це, до речі, дуже важлива річ, яку ми маємо, яка має бути в кожній, наприклад, школі, тому що ми ж націлені на повернення з онлайн в офлайн навчання, і тому хоча б або найпростіше укриття, або хоча б без ремонту підвал, щоб там в будівлі був в школі. І, звісно, ми робимо ремонт цих укриттів, і в нас дуже багато об'єктів є, в тому числі спортивний коледж, він колись там був ще радянське таке ПРУ, з такими величезними металевими дверями важкими. Ми там зробили вентиляцію, провели, зробили санвузли, воду резервну поставили. Щодо резервного живлення, то тут треба розуміти бюджет, по-перше. Бо у нас, наприклад, наші колеги з інших проєктів роблять це комплексно і постачають і генераційні установки. Також в рамках Revive проєкту в Харківській, Дніпропетровській області вони постачають когенераційні установки, сонячні панелі. Це великий бюджет. Зазвичай наш акцент саме на відновлення будівельної роботи, так, включають.
Але от завжди там генератор можемо поставити, або там резервне живлення для відеоспостереження, або для аварійного освітлення. От це, Так, ви сказали це про те, що виключає. 200-250 тисяч доларів десь приблизно йде на один об'єкт. То я так розумію, що там утеплення фасадів, наприклад, так? Так, утеплення фасадів – це теж важлива річ, але вона, ну, тобто 200-250 тисяч доларів – це зазвичай може і не вистачить на утеплення фасадів або утеплення покрівлі. Для цього треба 500-600 тисяч доларів десь, щоб утеплити там покрівлю або горище на покрівлі, утеплити фасад, утеплити підлогу. Тоді ми повністю закриваємо коробку, тобто робимо школу, наприклад, чи лікарню енергоефективну. У нас, наприклад, от по Мерчанській оцій от гімназії, наш пілотний проєкт, там було дуже погано з витратами по електроенергії опалення, і ми зробили просто на 3 класи вище по енергоефективності цю лікарню, цю школу. Ще одна історія, це, я так розумію, з освітленням теж, тому що ми вдома собі LED-лампи встановлюємо. Я думаю, що десь приблизно так відбувається і в школах. Так, завжди. Якщо ми замінюємо освітлення, це LED, це енергоефективно має бути. Чи є практика громадських слухань, коли ви сідаєте там з батьками дітей, які навчаються в цій школі, і просто обговорюєте ці всі нюанси? Так, це завжди є. У нас є практика публічних обговорень. І, наприклад, ми на стадії проєктування вже приїжджаємо, збираємо батьків і дітей, учителів, і вони висловлюються. Просто вони бачать проєкти і кажуть, давайте не зробимо тут площадку спортивну, а зробимо просто туалети, відремонтуємо, тому що ми не можемо ходити вже в ці радянські туалети. Або щось інше. Тобто замість витрат грошей там на дитячий майданчик, вони кажуть, оцей пріоритет номер 1. Так, ми одразу кажемо, що у нас такий бюджет обмежений. Тобто є 5 пунктів, умовно, які ми базово обрали. Бо у нас, коли ми обираємо об'єкти, нам Міністерство інфраструктури або Міністерство освіти присилає перелік, в принципі, пріоритетів, які там має бути впроваджені. Після цього ми приїжджаємо, дійсно, це треба. Або щось додатково знайдемо. А вже під час проєктування ми оці громадські слухання робимо, і це дуже, дуже круто, дуже важливо, коли всі долучені до цього процесу. Наприклад, у нас по пілотній школі це, мабуть, до 10 було цих публічних обговорень. І також вони долучались там прямо до вибору фарби фасаду. Давайте про цю пріоритетність ще детальніше спробуємо поговорити, тому що, знову ж таки, давайте так, головне з того, що ми вже сказали. Ми обговорили стандарти, енергоефективність, інклюзивність, які потребують експертиз, звісно, вищого рівня, більше ресурсів на це. Навіть коли є фінансування і експертиза, залишається питання пріоритетів ось цих. Що відновлювати насамперед? Як відбувається цей відбір об'єктів в вашій роботі з громадами? Тобто, виключно на фінансові рішення ви ставите цей акцент. Вони кажуть, ми хочемо, щоб у дітей було футбольне поле. Ви кажете, дивіться, у нас грошей тільки на те, щоб відновити вам, не знаю, двері. Вони кажуть, ми хочемо футбольне. От як відбувається цей пріоритет? Окей, нам находить лист, що у нас є фінансування, що потрібно. Донор просить зробити акцент на якихось речах, наприклад, енергоефективність, доступність, ремонт укриттів, без яких неможливо буде повернення дітей Надає назад. свої пріоритети. Так. Тобто ми це аналізуємо, виходимо з запитом до Міністерства освіти і Міністерства розвитку громад. Ми надаємо запит на... Просимо надати перелік в тих чи інших областях шкіл чи лікарень, які постраждалі. До речі, це теж важливо. Деякі донори хочуть саме постраждалі об'єкти, щоб ми вибрали, а деякі просто на енергоефективність, покращити доступність. Ось це важливо теж. І, тобто ми аналізуємо ці об'єкти, наша команда виїжджає разом, інженери і координатори на місця. Ми знаємо вже бюджет попередньо, який у нас буде на один об'єкт, і вже приймаємо рішення після вже, тобто це звіт такий складаємо, і вже всередині команди ми приймаємо рішення, чи ось цей об'єкт підходить під нашу програму, під наше фінансування, а це ні.
І вже починаємо після цього з другого обстеження. Вже ми тоді приїжджаємо в громади і питаємо, що вам потрібно. Бо міністерство може там базово написати вікна, дахи і так далі. Але завжди буває щось інше. Наприклад, там десь туалети не включили, які мають бути вбиральні зроблені, ремонт. І тоді ми вже робимо проєкт, технічне завдання на проєкт ми подаємо. Робиться якийсь там 3-4 місяці проєкт. Під час проєктування ми також долучаємо громади до по суті, питаємо їх, ось ми можемо отак, наші проєктують, проєктувальники роблять отакі от рішення, може у вас щось інше буде, якась візія, да? Давайте оберемо якийсь колір там, фасаду чи меблів, чи якісь там підлогу, там, плитку чи лінолеум. І це от завжди цікаво працювати з командами. А вже потім на момент, під час старту будівельних робіт, по-перше, це потрібно тендер організувати, знайти компанію, яка буде виконувати ці роботи. Починаємо роботи, теж долучаємо громаду. Навіть у нас бувала екскурсія на будівельний майданчик, і вони такі, а я це зробив, це рішення. Пропонував. Це приємно завжди і цікаво. Яке значення в цьому процесі, в цьому питанні мають міжнародні партнери, яке відіграють? Без міжнародних партнерів ми просто не зробимо нічого. І це і громади розуміють, і міністерство розуміють. Дуже всі сподіваються на це фінансування. Бо місцеве завжди мало грошей, коштів. Те, що робить зараз міжнародні партнери, це дуже важливо. Це по суті, той ефект від відбудови максимально, що ми зараз маємо. Тобто йдеться знову ж таки не лише про ремонт, а і про довгострокову перспективу, власне, для самої громади. Які міжнародні партнери вже залучалися до цих проєктів? Ми працювали з урядами країн ЄС. Ми працювали з урядом Іспанії, Німеччини. У нас було 12 об'єктів під фінансування Німеччини. Також ми працюємо зараз в Кореї. Цей проєкт. Також у нас є Японія, яка фінансує деякі проєкти, в тому числі ремонти шкіл і садочків. Також я знаю, що у нас є донори Норвегія, Данія, що ще не назвав, мабуть, Канада. Якби ми зараз переводили приклад, за яким реалізувався проєкт Revive, який ПРООН реалізує за фінансової підтримки уряду Республіки Корея. Якби я запитала вас про приклад, який би ви зараз згадали, навели? Ми наразі зараз працюємо в цьому проєкті. У нас Дніпро і Харків фінансуються проєктом Revive. Відбудова. Що саме відбудовується? Там насправді дуже багато наших колег з інших проєктів працюють саме на когенераційних установок по енергоефективності, тобто мінімізація енергозалежності цих установ, також сонячні панелі ставляться. Конкретно я з моїм колегом-інженером з Дніпра ми розподілили, тобто я харківський напрямок взяв, він Дніпро. В Дніпрі 7 установ на відбудову, в Харкові 9. В Харкові трошки більший бюджет, пропорційний до бюджету Дніпра. Ми зараз говоримо про школи чи про медичні заклади? В Дніпрі є школи, там спортивна є школа, якраз з олімпійської чемпіонки по фігурному катанню, яка там навчалась колись. А в Харкові акцент на лікарні, постраждалі лікарні, а також ЦНАПи, адміністративні будівлі тощо. У нас є дуже важливо зараз об'єкт, який виконується повний ремонт для створення відділення онкогематології в дитячій лікарні. Це обласна дитяча лікарня, яка дуже велика, вона постраждала. І ми там робимо комплексний підхід, тобто ми там вентиляцію і цей кислород в палати прикладаємо, міняємо це. І опалення міняємо, тобто там
повний ремонт такий от буде. Тобто це не просто дах і вікна, хоча й дах і вікна дуже важливі. Так, насправді, хоч там і постраждав фасад, але його поки не відновлюють, поки от базові набор відновлень зроблять. Тобто ми там багато донорів працює, і ми серед них теж. Якщо ми з вами будемо говорити про громади, з якими ви працюєте, ви вже трохи цю тему зачепили, де пошкоджені десятки, скажімо так, об'єктів, де кожен з них має своє значення для людей. Іноді, знову ж ми розуміємо, що очікування мешканців одні, реалізація виходить інша, технічні оцінки фахівців на інший об'єкт, на інший пріоритет там випадають. От як ви дієте в таких випадках, коли ви обрали один об'єкт, а вони хочуть інший об'єкт для ремонту? Як пояснюєте це рішення? Пояснити просто. По-перше, ми не можемо відновити об'єкт, який сильно зруйнований. І буває таке, що якщо він довго стояв зруйнований, то, можливо, там мешканці якось перемістились в громади, в інші міста, інші села. Тому тут треба ще з'ясувати, наскільки це буде після відбудови ефективне ці вкладання. Наприклад, яке там менш зруйнована школа, менш пошкоджена, то в принципі, і відбудова буде і швидше, і повернення дітей на офлайн навчання буде швидше. ПРООН працює разом з громадами в цьому випадку. Тобто, чи дослухається, чи більше про дослухання, чи про пояснення, чому так, а не інакше? Завжди ми знаходимо спільну мову, насправді, з громадами. Так, бувають такі випадки, що деякі люди просто втомились від війни, вони такі більш песимістичні. Але більшість людей, вони дуже раді, що щось відбувається в їхній громаді. Бо буває таке, що ми заходимо, і ми перші. Буває міста, де, в принципі, донорів багато. А є такі, яким ви показуєте шлях до громади, і ви заходите першим, а далі вже йдуть там інші донори? Так. До речі, це такий прямий зв'язок. Якщо ми, наприклад, відбували якусь школу чи лікарню, потім буває таке, часто буває, що або інші донори заходять, або бюджети з'являються, бо там вже щось зроблено, і вони хочуть ще щось краще наповнити своїми рішеннями. Ми вже говорили про, коли озвучували вимоги, що об'єкт має знаходитися за 30 кілометрів від лінії фронту. І це непросте питання, яке багато хто не наважується озвучувати, коли лінія фронту близько. Люди питають, чи можна відбудовувати, чи не зарано відбудовуємо ту чи іншу школу, тому що ніхто не розуміє, як лінія фронту буде рухатися далі. Всі, звісно, сподіваються на краще, але при цьому завжди ми думаємо і тримаємо в голові різні погані сценарії. Тож питання традиційне, яке звучить завжди від українців, чи на часі? Чи на часі відбудова того чи іншого об'єкту? Як ви реагуєте на такі ситуації? По-перше, ми все робимо заради людей, які там живуть в цій громаді чи місті. Неважливо, це близько до фронту, чи він рухається. Тобто нам треба робити і показувати, що є якесь життя далі. І це краще, ніж нічого не робити. Якщо про особисте, знаєте, тому що все одно, коли щось іде не за планом в наших реаліях, це, як я вже сказала, трапляється доволі часто. Що допомагає вам триматися і не згоріти в цьому робочому процесі? Є якась ваша особиста формула, правило, фраза, яка вас тримає? Насправді я сам архітектор. Я зараз працюю як інженер проєкту, більш таке менеджерська у мене функція. Але я коли бачив, спочатку не все можна побачити, як по проєкту буде імплементовано. Але я бачу якесь рішення, яке не дуже, в принципі, красиво, або не дуже інклюзивно. Я сам починаю креслити і видаю прямо. Тобто оцей баланс, мабуть, між те, що прогнозовано було, вже прийнято, десь заапрувлено, також може бути змінено. Це таке перша річ. А друга,
Якщо особисто, ну це музика допомагає мені якісь не вигоряти. Музика ви граєте чи ви слухаєте? Я насправді колекціоную платівки, я іноді граю діджею, це от мені подобається. Також подорожі до приємних міст, нових або природи. Але завжди саме от річ, мені здається, коли дуже важко все, і об'єктивно важко, але от все ж таки ти дотиснеш, команда наша дотисне до завершення успішного, і коли ти бачиш оці от емоції, коли діти повертаються, вчителі дуже радіють всьому, приїжджають всі делегації, офіційні особи, і їм теж все подобається. Оце от така віддача емоційна, вона насправді найкраща, що трапляється. Да. Попри всі ці виклики в вашій роботі, є інша сторона, тобто той момент, коли відкривається школа, коли відкривається лікарня, з'являється світло, коли родина повертається до своєї домівки. Тут постає питання того, хто продовжуватиме цю роботу після вас. Не у сенсі підрядника, а в сенсі того, наскільки сьогодні є на кого сподіватися в майбутньому. Я маю на увазі молодих інженерів, зацікавлених у цій відбудові в майбутньому. Чи бачите ви приплив нових фахівців, фахівчинь, їх інтересу до цієї справи? Завжди є область інженерії, область проєктування, архітектури. Тобто люди і творчі, і більш технічні, вони йдуть на цю посаду. І це дуже відповідально, насправді, для майбутнього України мати таких фахівців, які хочуть змінити щось на краще. Зараз середній вік інженерів у цій сфері який? У нас десь 35 років. Це, мабуть, молоді спеціалісти вважаються. Ви сказали про те, що ви прийшли в цю сферу теж не з будівельного майданчика, а з архітектури, займалися проєктуванням, працювали з формою, естетикою, авторським наглядом. Сьогодні це більшою мірою управлінська роль, про яку ви також сказали, координація, контроль, відповідальність за реалізацію того чи іншого проєкту в умовах війни. Якщо подивитися з особистої перспективи, чи обрали би ви цю сферу знову, якби повернулися на початок своєї кар'єри? Можливо, би обрав, бо я з цього почав. Тобто мені подобались якісь красиві будівлі, красиві пропорції їх, форма, стиль. Можливо, да. Тобто це базова штука, через яку треба було пройти, щоб зараз це як ресурси, які я маю, в принципі, при собі. А щодо більш управлінської, менеджерської, мабуть, да, це моє, і, скоріш за все, я буду продовжувати це робити надалі. Якби зараз у вас запитали 3 причини, чому молодій людині, яка зараз визначається з тим, що їй робити подальше в житті, з професією, чому їй варто обрати саме напрям відновлення інфраструктури, що б ви їй сказали? Насправді ми всі живемо в цій країні, і наші будуть діти жити, і наші будуть друзі, якісь родичі, або родичі друзів, або друзі друзів, там користуватись послугами нашої, по суті, продукту відбудови. Да? То це завжди дуже гарна річ це робити, фактично. Але можна знайти себе і в інженерії, і управління проектами будівельними, і в архітектурі. Це завжди цікаво. Відбудовувати країну може бути цікаво наступним поколінням? Так. Збудувати країну майбутнього? Так. Потрібно показати приклад, що Україна – це частина Європи, і що ми любимо цю країну, ці міста і їх будівлі. Якщо щось зруйновано, то треба відбудовувати краще, мабуть. Якщо б ми говорили про соціальний ефект або соціальну складову, вона може бути присутня в цьому виборі? Чи це найменше, на що зараз орієнтуються? Зараз це номер 1 – соціальна складова. Вже на другому місці якісь комерційні більш проекти. Пане Артеме, я наостанок маю для вас коротенький бліц.
Наостанок можна видихнути. Добре. Наскільки коротко у нас вийде. Відбудова через 5 років. Знаєте, ким ви бачите себе через 5 років? От відбудова через 5 років – це для вас? Відбудова – це зробити, у нас є така фраза «build back better», тобто будемо будувати краще, ніж було. Найбільша помилка у відновленні? А мені здається, зворотня. Це зробити так, як було. Це не має сенсу. Треба рухатись далі. Відбудовуючи, просто збудувати те, що було до цього. Так? І одне слово, яким би ви охарактеризували свою роботу сьогодні? Це, мабуть, про відповідальність. Бо такий час, і треба координуватись постійно і робити якийсь ефект на майбутнє закладати. Я дякую вам за те, що ви доєдналися сьогодні до нашого подкасту, за ваші відповіді, за цей, знаєте, нас не було на відкритті того чи іншого об'єкту в Харкові чи в інших громадах, але ми зараз стали частиною цього, і завдяки вам, вашому опису цих подій, ми нібито були присутні і бачили все своїми очима. Я дякую вам за це. Дякую навзаєм. Сьогодні ми говорили з вами про стандарти, звісно, про безпеку, про енергоефективність, про інклюзивність, але за кожним із цих понять стоять конкретні рішення і реальна відповідальність. Відповідальність за відбудову. Це не лише про стіни, про конструкції, це передумова для повернення людей, про можливості жити, працювати, планувати своє майбутнє у своїй громаді навіть в цей час, в час повномасштабного вторгнення. Саме на перетині негайної підтримки і довгострокових рішень будує свою роботу програма розвитку ООН у межах проєктів з раннього відновлення, зокрема проєкту «Revive», про який ми говорили, що реалізується за сприяння уряду Республіки Корея. Громади отримують не лише підтримку, а й інструменти для відбудови, для розвитку, для зміцнення цієї стійкості на майбутнє. І в наступних епізодах ми продовжимо говорити про те, як рішення раннього відновлення працюють у різних сферах, зокрема в медицині, в освіті, в місцевому самоврядуванні, в економіці, в роботі з громадами, тому що я ще раз нагадую, що це проєкт про людей, для людей і про те, як вони беруть відповідальність за своє майбутнє. Тож, залишайтеся з нами. До нових зустрічей з Рестарт.